Час новин на каналі Інтер. У студії Тетяна Будь. Мої вітання. У зоні АТО 30 обстрілів українських позицій за минулу добу. Загиблих і поранених немає. З потужних мінометів противник гатив поблизу Луганського і Троїцького. З БМП обстріляла позиція ЗСУ під Новгородським. Біля Талаківки окупанти застосовували стрілецьку зброю. Біля шахти Бутівка та Водяного били з гранатометів, а під Павлополем, Гнутовим та Широкиним – з кулеметів. Під обстріл потрапили і оборонці Троїцького. Докладніше про події на сході у нашому сюжеті далі. Донецький напрямок, селище Зайцеве. У фронтових зведеннях цей населений пункт фігурує постійно. Бої та ворожі обстріли тут буденне явище. Це одна із найгарячіших точок на Донбасі. Працюють міномети, АГС, стрілецька зброя часто працює. Останнім часом працюють часто снайпера. Бійці стверджують, такий арсенал уночі застосували російські найманці, а днями бойовики щільно накрили Зайцеве ще й з великокаліберної артилерії. Я рахував час між приходами, скажімо так, і вони різнились від 10 секунд до 60. Що також можна зробити висновок, що вони стояли на різній дистанції і різних інтервалах між собою. Олексій розповідає, дивом залишився живий, тікав до укриття, як раптом розірвався ворожий снаряд зовсім поруч. От там в дверях буквально в метрах 5-7. Добре, що це був не осколочний снаряд, тобто мене відкинуло більше вибуховою хвилею. Енергію цього удару. Про щільність ворожого вогню свідчать вирви. На п'ятачку землі площею не більше 10 квадратів розірвалися 2 міни та 2 снаряди. Загалом же по селищу ворог здійснив близько 6 десятків залпів. Ворог розгніваний, тож палить з усіх стволів. Але армійці запевняють, що на цій війні головне не зброя, а бойовий дух і мотивація. Віталію 27. 4 лютого ворожий снайпер прострелив йому ногу. 2 місяці реабілітації і хлопець знову на передовій. Всі хлопці тут знаходяться, а я чому буду в частині сидіти? Катерина Сривкова, Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини, телеканал Інтер. У Торонто сьогодні продовжиться зустріч міністрів закордонних справ Великої Сімки, на яку вперше запросили Україну. З ким зустрівся вітчизняний міністр та про що говорив? Репортаж Дмитра Новченка із Канади. Мовою протоколу це зветься «Family Photo». І вперше на сімейній фотографії головних дипломатів Великої Сімки ще й Україна. 7+1 – унікальний формат дискусії, якою на вимогу Канади напередодні відкрився саміт міністрів закордонних справ G7. І щодо окупованого Донбасу, і щодо окупованого Криму, оскільки ми говорили і про ситуацію там, ми говорили про наших людей, які страждають, ми говорили про політичних в'язнів, ми говорили про все. Дискусія про Україну вийшла максимально невимушеною і неформальною, адже господиня саміту, голова канадської дипломатії Христя Фріланд, організувала її у себе вдома за сніданком, коли поспілкуватися можна було лише між собою, без зайвих людей, коли страви для учасників саміту її діти самі готували, коли із вітчизняним дипломатом міністр канадський говорила українською. Конкретні кроки обговорювали вже тет-а-тет на зустрічах із головними дипломатами США, Німеччини та згодом Британії. Розмова з американцями переконала, що попри кадрові зміни у Держдепартаменті, змін американської політики щодо України чекати не варто, а якщо і будуть, то лише на краще. Говорили про дуже багато питань, починаючи з підтримки у боротьбі з російською агресією, говорили про Донбас, говорили про Крим, але говорили і про Північний потік. Тобто про весь порядок денний в наших відносинах. Серед підсумків, про які вже можна казати, і спільне бачення із Великою Сімкою дорожньої карти щодо розгортання миротворчої операції на Донбасі. І чітка обіцянка підтримати Україну в разі, якщо напередодні українських виборів Кремль піде на загострення. І дуже чіткий меседж. Коли треба, Сімка дуже просто стає вісімкою, адже розуміння проблем у всіх, хто нині зібрався у Торонто, однакове. Віталія Кушмрук, Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Новини, телеканал Інтер. Підвищити тарифи на газ і створити антикорупційний суд, як вимагає МВФ. До цього закликають Україну в Держдепартаменті США. Напередодні виконувач обов'язків держсекретаря Джон Саліван зустрівся з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. За словами речниці Держдепу Гізер Нойерт, Саліван закликав Київ подвоїти зусилля щодо впровадження реформ і запевнив, що й далі підтримуватимуть Україну перед лицем російської агресії.
5 гранат та понад півсотні набоїв вилучили правоохоронці в жителя Бахмутського району. Цей арсенал 43-річний житель села Клинова закопав в землі. Чоловік розповів, що боєприпаси знайшов неподалік села і зберігав на згадку про війну. Триває досудове розслідування. Арсенал набоїв та вибухівки виявили правоохоронці на Кіровоградщині. Боєприпаси зберігав житель Олександрії на горищі у власній оселі. Чоловікові 35 років. Раніше він був засуджений за розбійні напади. Загалом поліція вилучила 3 тисячі набоїв різних калібрів, електродетонатори, 400 грамів тротилу та корпуси від гранат. Підозрюваного затримали. Звідки арсенал, встановлює слідство. 5 мін виловили з Дунаю. Вони лежали на дні з часів Першої та Другої світових воєн. Вибухонебезпечні знахідки знешкодили. Прикордонники Ізмаїльського загону спільно із підрозділами ВМС продовжують обстежувати річку. До співпраці залучили і румунських колег, адже Дунай на кордоні між двома країнами. Ужгород уже майже рік як весь перекопаний. Містяни ремонтом вже й не раді, бо містом ані пройти, ані проїхати. Чому? Роботи затяглися так надовго, спробували з'ясувати мої колеги. Перекопана площа Георгія Кірпи – перше, що бачать гості міста, приїжджаючи на залізничий вокзал в Ужгороді. Тут відразу кілька вулиць і площ ремонтують одночасно. Скільки часу доведеться стояти в заторах або витрати на об'їзд – не вгадаєш, скаржиться водій. Весь город роздолбан. Мало того, що множество вулиць начат ремонт в прошлом году і не закончено. Ну, вулиці в дуже плохому стані. Ну, от, зробили ями під асфальт. Ну, про ями опять забыли. Ну, почему это не сделать сразу? А це вже центр Ужгорода, площа Петефі. Тут гори, глини і каміння. Реконструкція триває вже майже рік. За такий період часу і воно стоїть, що люди обходять з дітьми, з усім, та то взагалі. Вже можна було 10 разів, якщо б робили так, як треба. Ну, мені кажеться, то повніший бардак. Деякі депутати міськради не виключають, роботи затягують умисно за згодою керівництва міста, щоб викачити якомога більше грошей з бюджету. Як це виглядає? Заключається договір, 30% авансу перераховують підряднику, він розриває вулицю і нічого не робить. Після цього минає півроку, він дає перерахування і, от приклад вулиці Шумної, з 12 мільйонів, от мер сказав, вже до 20 мільйонів вартість ремонту виросла. Ніяких фінансових зловживань, запевняють у мерії. Мовляв, вартість робіт змушені перераховувати, оскільки зростає мінімальна зарплата, дорожчують будматеріали. І додають, підрядником задоволені, він усе робить за графіком. Якщо беремо по мережам, по площі Шандора Петефі, роботи практично завершені. Вони йдуть з випередженням. Це, що стосується пішохідної зони, це є окрема тема. А ось у прокуратурі підозрюють, що з ремонтами справді не все чисто. Розпочато кримінальне провадження стосовно службових осіб департаменту міського господарства Ужгородської міської ради та службових осіб товариства, яке згідно договору мало виконує реконструкцію за фактами службової недбалості, зловживання владою або службовим становищем, привласнення розтрати майна в особливо великих розмірах. Щоправда, експертиза призначені в рамках розслідування проведуть в кращому разі лише в листопаді. У мерії ж нам пообіцяли, пішохідну частину площі Петефі відремонтують до жовтня, а площу Кірпи вже до 1 травня. Магда Креяс, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер. У Єревані напередодні затримали 277 мітингувальників. Такі дані тамтешній поліції. Демонстрації та сутички з поліцією поновилися після невдалих переговорів прем'єра Сержа Сарксяна з лідером опозиції Ніколом Пашиняном. Очільник уряду пішов із них за 3 хвилини після початку, адже опозиція вимагає його відставки і на поступки йти відмовилася. Самого Пашиняна невдовзі затримала поліція. Мітинг розігнали. В ЄС висловили занепокоєння ситуацією і закликали владу поважати право громадян мирні зібрання та відпустити затриманих. Нижня палата французького парламенту схвалила законопроект, який посилює міграційні правила. Документ скорочує терміни подання заявок на отримання притулку, збільшує час на арешти нелегальних мігрантів, а також запроваджує однорічне ув'язнення для тих, хто незаконно перетне кордон Франції. Парламентарі обговорювали законопроект всі вихідні. В червні за нього має проголосувати і Верхня палата парламенту. Японці вигадали прилад для відлякування грабіжників. Його сподіваються продавати самотнім жінкам або тим, хто надовго залишає домівку. Як працює цей дивомеханізм і наскільки він ефективний? Про це далі.
Пізно ввечері на вулицях Токіо порожньо. Жінки скаржаться, повертатися до своїх домівок моторошно, особливо, якщо живеш одна. Коли темніє і на вулицях нікого немає, мені просто страшно йти додому. Але якщо з вулиці видно, як дужий хлопець за вікном відпрацьовує грізні удари або ж вправляється в прийомах карате, на душі спокійніше. Адже грабіжники двічі подумають, перш ніж вдертися до такої квартири. Принаймні, так вважають представники однієї з японських будівельних корпорацій. Своїм клієнтам, а особливо клієнткам, пропонують цікавий сервіс «Чоловік за фіранкою». Наша фірма запустила рекламний ролик, аби показати, що ми як слід дбаємо про безпеку мешканців, особливо самотніх жінок. Проєктор, встановлений у квартирі, створює рухливу тінь на зашкореному вікні. Пристрій під'єднаний до смартфона, тож користувач на відстані може керувати силуетом у своїй оселі та обирати, що саме робитиме охоронець. Боксуватиме, розмахуватиме бейсбольною битою, гратиме на гітарі чи пилососитиме підлогу. Поки що є 12 варіантів. Головне – справити враження, що господар удома. Утім, є й ті, хто сумнівається в ефективності винаходу. Адже побачивши тінь з реклами, грабіжники тепер точно знатимуть, що в будинку порожньо, і цей пристрій навпаки приверне увагу злодіїв до помешкання. Якщо проєкція тіні слугуватиме на руку грабіжникам, ми вдосконалимо свій додаток. Ми плануємо розробити більше різних варіантів поведінки для силуета, наприклад, випускати новий сценарій щодня. Наразі цей пристрій – лише прототип. Його тестують у квартирах будівельної фірми, яка вигадала механізм. Якщо випробування матимуть успіх, розробники запустять свій винахід у продаж. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Досі небачену частину великої китайської стіни вдалося зафільмувати за допомогою дрона. Відео опублікувала агенція Сіньхуа. Цей шмат стародавньої споруди недоступний для відвідувачів і, відповідно, не реставрований. Він розташований у провінції Ляонін. Протяжність ділянки 1700 метрів. Цю місцевість у Китаї вважають найкрасивішою частиною стіни. 4,5 мільйони доларів американського боргу заплатить колишній мер Нью-Йорка Майкл Блумберг за Паризькою кліматичною угодою. Про це він сам заявив в інтерв'ю каналу CBS. Мільярдер вирішив покрити фінансові скорочення американського уряду на клімат з власного фонду. Блумберг висловив сподівання, що американський президент Дональд Трамп змінить свою думку і США знову приєднається до цієї угоди. Країни, які ратифікували документ, мають скорочувати шкідливі викиди та інвестувати у відновлювані джерела енергії. Вперше в Україні для дітей з обмеженими можливостями провели параспортивні ігри з їхніми власними собаками. Так втілювали в життя інноваційний метод реабілітації, відомий як каністерапія. Наскільки дієвий такий спосіб лікування, дивимось далі. Цього собаку вважають не лише другом, а й лікарем. Вже сьомий рік поспіль пудель на ім'я Дара слухняно допомагає дітям з обмеженими можливостями налагодити тактильні відчуття. Такий метод реабілітації називають каністерапією, а собак, яких для цього готують, терапевтами. Підходять для такої ролі не всі породи. Проте, якщо дресирувати тварину правильно, пес зможе допомагати хворим. Собака – універсальний мотиватор. Тобто дітям, звичайно, з собаками просто дуже цікаво спілкуватися, цікаво грати. Тому що вони общаются на одном уровне, да, то есть, ну, вот есть такое, что собаки достигают уровня 5-летнего ребенка вот, в своем интеллектуальном развитии. Если ребенку, например, нужно разогнуть ручку, то мы придумываем комплекс упражнений, по которому ему придется эту ручку разгибать для того, чтобы поиграться с собачкой. У Києві каністерапію на іграх цими вихідними застосували вперше. Працівники одного з реабілітаційних центрів зібрали дітей з особливими потребами, аби розважити та відволікти від буденності. Мама 16-річного Микити каже, для її сина це не просто розвага, а дієве лікування. З дитинства хлопчик негативно реагував на дотики до предметів, але заняття із собаками-терапевтами пішли на користь. Зараз спокійно, він гладить все, це, опять же, і якісь розвиття рефлексів, і тактильна чутливість. Тому методика однозначно працює. Давно доказано, що це положительні емоції, це розвиття тактильної чутливості, особливо для тих діток, які, ну, скажімо так, не зовсім адекватно сприймають окружающий мир. З тваринами діти спілкуються охоче і без страху. Коли вони працюють із собаками, то вони викликають захват, вони викликають захоплення у тих, хто на них дивиться, з ким вони працюють. І тому вони почуваються
дуже достойно. Це дуже піднімає рівень самооцінки цих дітей. Фахівці кажуть, каністерапію можна практикувати і вдома з власними чотирилапими улюбленцями. Проте перед цим тварини мають пройти спеціальний курс. Іванна Ілліна, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер. На Буковині розцвіла справжня квіткова долина. Її цьогоріч висадили лише за кілька кілометрів від Чернівців, аби туристам було легше дістатися. А на Львівщині забояла кольорами долина диких тюльпанів. Помилуйтеся і ви цією красою. Жовті, червоні, строкаті, карликові. Ось уже 13 років поспіль Буковина стає справжнім раєм для любителів квітів. Лише за 5 кілометрів від Чернівців, просто біля дорожньої траси, цвіте долина тюльпанів. Ми вирішили під кінець навчального тижня приїхати помилуватися красою. Вам, дітки, подобається поле? Так. Господар квіткової краси Олександр Стратійчук. На початку 2000-х він разом з дружиною подався на роботу до Голландії. І так захопився закордонними клумбами, що вирішив частинку цієї пишноти привезти додому. Взявся висаджувати тюльпани. Спочатку квітів було лише кілька рядків. У цьому році я рівно висаджено зацвівшого, ну, чуть більше, як 70 соток. Ну і ми постарались, звісно, висадити всі разом, які цвітуть. Це ми висаджували вночі. Тут майже півсотні сортів і понад мільйон бутонів. Щоб виростити таку красу, знадобився не один місяць. Найкращі цибулини ще з осені сортують і висаджують у підготовлений ґрунт. Подивитися на квітник з'їжджаються туристи з усієї України. Це вже як традиція. Тобто тут дуже гарно, є де походити, погуляти, пофотографуватись і взагалі... Такого більше нема, не знаю. В Чернівецькій області це лише тут. А за 50 кілометрів від Львова зацвіли дикі тюльпани. Цілих 5 гектарів. Це знайомий вид, занесений до Червоної книги. Наукова назва – рябчик шаховий. Темні пурпурові плями чергуються з білими, ззовні нагадуючи шахову дошку. Такі квіти унікальні. У домашніх умовах вони не приживаються. Для росту потрібне спеціальне середовище. Найбільш сприятливі умови – це вологі луки, вологі чагарники, волога місцевість. А тут є заплава Дністра, якраз для нього сприятливі умови. Місцеві жителі називають ці тюльпани черевичками і вірять, того, хто побачить рідкісний білий, чекає успіх. Альбінос, ну вони дуже рідко попадаються. З 10 може одна людина знайти, ну і собі так рахує, що то... Найшла людина щось таке надзвичайне, бо при такій кількості таке знайти то дуже рідко. Масово цвітуть шахові тюльпани із середини квітня лише 2 тижні. Галина Якушко, Ольга Паламарюк, Юрій Голубінка, Ігор Грига. Новини телеканал Інтер. Черговий випуск о 12:00. Вам світлого понеділка, але ще хороших новин. Бувайте здорові!